Протидія розповсюдження коронавірусу в Україні та підтримка медпрацівників стало основною платформою дискусії позачергового засідання Хустської районної ради. Серед принципового завдання, яке перед собою поставила райрада, стало термінове виділення додаткових коштів для забезпечення медиків всім необхідним. А також депутати вирішили підтримати своїх обласних колег у прагненні закупити вкрай важливу медапаратуру. З ініціативи депутатів Закарпатської обласної ради за підтримки Закарпатської обласної державної адміністрації нашого народного депутата Валерія Лунченка, нам випала унікальна нагода придбати дуже дороговартісне і таке необхідне обладнання, забезпечити функціонування лабораторії на базі нашої Хустської центральної районної лікарні, з допомогою якої ми зможемо проводити швидкі і високоточні тести на визначення наявність або відсутність захворювання коронавірусу у людини. Вище згадана лабораторна апаратура дозволить швидко, а головне з високою точністю, виявляти та класифікувати різноманітні вірусні та інфекційні недуги. А можливість лише одного апарата дозволить охопити лабораторним обстеженням не тільки Хущину, але й сусідні райони. Зрештою, депутати підтримали цю ініціативу, а також в комплексі забезпечили і інші нагальні видатки у боротьбі з COVID-19. Є можливість придбати оцей пристрій для Хустської районної лікарні, і була така нагальна потреба зібратися депутатам. Було прийнято спільне рішення, що вишукати ці кошти із тих видів робіт, на які були направлені кошти рішенням 21-ї сесії, зменшити фінансування цих видів робіт і 2 449 тисяч перерозподілити і направити на придбання цього пристрою. Є запевнення депутатів обласної ради, є запевнення керівництва обласної ради, що стільки ж коштів буде виділено із обласного бюджету, і цей пристрій в межах 4 200 000 гривень ми зможемо закупити для Хустської лікарні імені Остапа Віцинського. Однак не обійшлось і без жвавої дискусії довкола шляхів фінансування та методів боротьби із викликами можливої епідемії. Раз за разом окремі депутати намагались внести певний деструктив проведення позачергового засідання. Зарядці ти маєш слухати, я не маю слухати. Що мене слухати? А на що ти прийшов до мене сюди? Ви за дитину такі всі кривіки, будьте добрі, я говорю. Туалети не можеш. Сам ж кажу, площадку спортивні не можеш. Як збереся теж ТНС, так же само миса збереме за 3-4 години. Не збереся. За 2 години. Не збереся. А ви не ходили, то й не ходили. Не збереся. Не збереся. Не збереся. Як зауважив голова районної ради, незважаючи на надмірну епатажність окремих депутатів, сесія пройшла у конструктивному руслі. Ви були присутні і чітко відповів Дулкай Віталій Юрійович, що ті депутати, які не ходили на протязі 3,5 року на сесії, сьогодні почали думати за чергові вибори, сьогодні почали закидувати хороші масні слова, як я їх називаю, знаєте, які будуть любитися нашим виборцям. Згадали цього дня і про помітну розбалансованість в роботі Хустської райдержадміністрації. Чимало питань лунало безпосередньо від депутатського корпусу. Виникають ряд питань, які, зокрема, на сьогоднішньому засіданні задавав і я про те, що ситуація із епідемією у нас вже триває кілька тижнів. І станом на сьогоднішній день жодної копійки із резервного фонду не використано. У нас є необхідність використання тих коштів, зокрема на лікарню, зокрема на спецперевезення, зокрема на облаштування об'єктів обсерваторії, про плату за харчування і тому подібне. Однак на сьогоднішній день жодна гривня із резервного фонду не використана. І тут виникає риторичне запитання, чи доцільно збільшувати фінансування резервного фонду, якщо на сьогоднішній день з тих чи інших причин в адміністрації немає можливості використати навіть ті кошти, які наявні у резервному фонду. Зрештою, депутати підтримали всі пункти порядку денного та висловили готовність терміново збиратись на позачергові засідання при найменшій необхідності.